Одеса – перший обласний центр в Україні, який колективно і одноголосно підтримав план перемоги, ініційований президентом Володимиром Зеленським. Одеса – перший обласний центр в Україні, який сьогодні підтримав ініціативу президента щодо плану перемоги. Я дякую депутатам Одеської міської ради за те, що підтримали одноголосно план перемоги нашого президента. Це підтверджує нашу єдність і віру в нашу перемогу. До цієї ініціативи долучаться інші депутати міст Одеської області та депутати обласної ради. Ми донесемо до міст-побратимів інших регіонів, з якими комунікуємо, та до всього світу, що їх підтримка є дуже важливою до плану перемоги президента Зеленського. Слава Україні і разом до перемоги! На позачерговій сесії Одеської міської ради 8-го скликання депутати одностайно проголосували за це звернення. До цієї ініціативи долучаться й інші міста Одеської області, а також обласна рада. Одеська міська рада цілково підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Одеської міської територіальної громади звертаємось до міст побратимів та міст партнерів з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Слава Україні! План перемоги складається з 5 пунктів – геополітичного, 2 військових, економічного та безпекового і 3 таємних додатків. У першому йдеться про запрошення України в НАТО, що, за словами глави держави, може стати фундаментальним фактом для миру і свідченням для російського диктатора, що його геополітичні розрахунки програшні. Другий пункт – це оборона. Йдеться про незворотні зміцнення української оборони проти агресора. Володимир Зеленський зазначив, що є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати необхідну силу українських воїнів. У третьому пункті йдеться про стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Четвертий пункт має на меті розширити стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – безпека. Він розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил США, дислокованих у Європі, українськими підрозділами, які здобули реальний досвід сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Український народ у такий важкий період своєї історії згуртований і об'єднаний в своєму бажанні відстояти незалежність та суверенітет, право на свободу і захист традицій. Президентом України Володимиром Зеленським представлений план перемоги у Верховній Раді України, США, Європейському Союзі та українським партнерам у всьому світі, який передбачає рішучі кроки, що мають переломити хід війни, яка триває в Україні майже 11 років. Це не тільки план перемоги для України, а й план надійної стабільності для інших країн Європи. План перемоги – це результат роботи команди президента та міжнародних друзів. Над його розробкою працювали і продовжують реалізовувати, у тому числі військові та дипломати. Цей план є містком до проведення другого саміту миру, який має поставити крапку у війні. Наталя Гаврилова для програми новин.